Олександр Макоша – атовець, один з учасників проєкту «Монологи війни». Унікальне театральне дійство, яке хмельничани побачили 20 лютого, змінило його. Після вистави, після цього всього, взагалі просто воно розвернулося, можна сказати, на 180 градусів. Проєкти, в яких я беру участь, в тому числі і фізична реабілітація, учасник ігор нескорених, все щось нове, я там є, я хочу це спробувати. Ідея вистави катарсису, яка поєднала театральне мистецтво і реабілітацію, виникла рік тому. Нині презентували іншу – «Монологи війни. Жінки». Вони мають розказати, знову ж таки, правду про війну, вони мають розказати про те, якою була ця людина врешті-решт, яку людину втратили ми, і в першу чергу, яку людину втратила мама, сестра і та кохана. Для хмельничанки Лесі Стебло проект став продовженням громадської і волонтерської діяльності. В першу чергу це потрібно для нашої молоді, це потрібно для наших сусідів, це потрібно для тих людей, які втомилися від війни. Ми маємо унікальну можливість почути тих людей, які вже втратили найцінніше – це своїх рідних і близьких. Друге вийде на сцену ще одна актриса монологів війни. Мабуть, зі всіх учасників, які будуть розповідати свої монологи, я хвилююся найбільше, тому що я бачила і знала, як це було з самого початку. Жінки-волонтерки, військовослужбовиці, а ще ті, хто втратив своїх рідних на війні, уже розпочали роботу над виставою в оновленій аматорській трупі. Анна Зістера Костянтинова розповіла майже містичну історію із фотографією загиблого брата Олександра Яроцького. З моєю матусею поїхали на схід. Я переглядала свої фотографії, де ми там фотографувалися, і мене зачепила одна фотографія, яка з появою якогось фантома. І лягаю спати, і мені сниться мій братик, і такі от слова, які я не забуду ніколи, він сказав мені: «Я буду завжди поруч з тобою». Шукаю молодого хлопця, воїна, ветерана, але не молодого, років 30, тому що буде грати ролі. Кошти на реквізит вистави частково профінансує Український жіночий фонд. Саме ж театральне дійство під патронатом міського голови обіцяє стати сталим проєктом, який повертатиме до життя. Поєднуючи мистецтво, театральне мистецтво, танцювальне мистецтво, акторську гру і реабілітацію, ми зможемо допомогти максимально більшій кількості людей. Я скажу, що я впевнений, що реабілітацію проходять не тільки ті, хто на сцені, я впевнений, що ті, хто і в залі, вони так само проходять певну реабілітацію. І, що дуже важливо, це ще неймовірне патріотичне виховання. Прем'єра відбудеться 20 лютого наступного року. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.